Божа благодать, так і Божа премудрість, так далі, щоб початок хорошої справи сьогодні був освячений. Бо всі, хто тут стоїть, будете піонерами, незалежно від якого возраста, піонерами цієї святої справи. І в кожному із вас у серці буде написано золотими літерами то добро, яке ви робите для народу, просто робите. Всі футболісти нашої команди дуже раді, що в нас буде свій стадіон і скоро він почне функціонувати. І ми будемо, я надіюсь, радувати своїх вболівальників своєю грою, своїм результатом. Я думаю, тут гарні дуже умови для функціонування стадіону. Тут є два поля, одне, яке є основне для ігор, а одне тренувальне. Тому стан дуже гарний. Я думаю, всі задоволені. Масштаби, ви знаєте, стадіон буде небольшой, 1500 вмістимості, тренувальне поле і центральне, но не столько масштаба, а сколько люди, которые сели, поговорили, решили и начали выполнять то, что они договорились. Вот это вот. Не было никаких загвоздок. Есть, строится, и дай Бог, чтобы он так и продолжалось. Все вовремя, все стабильно. И дальше шло строительство по плану.